подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю. І сьогодні у випуску. 4 кілометри жаху. На Черкащині люди благають відремонтувати розбиту дорогу. Чому чиновникам байдуже? Снігопади замість конфеті. Після свят в Україну повертається негода чи довго штормитиме? Сумнівне головування. Румунія на півроку очолила Євросоюз. Чому у Брюсселі не впевнені, що це гарна ідея? Золоте озеленення. Львівська міськрада вирішила закупити дерева вдвічі дорожче, ніж вони коштують. Звідки такі ціни? Обстріли на Донбасі тривають. Попри оголошене перемир'я, бойовики 4 рази били по українських позиціях на всіх напрямках. Нашим армійцям довелося відповідати. Жоден військовий сьогодні не постраждав. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Геннадій Вівденко. Днями під окупованою Горлівкою українським бійцям довелося відбивати атаку ворога. Країна має святкувати, що війна не має залежати від того, що Різдво, Новий рік, старий Новий рік, ну, має бути. Свята мають бути. Ми маємо бути сильними, здоровими, і ми переможемо. Диверсійна група російських найманців намагалася пройти між нашими позиціями. Ворога вчасно помітили. ДРГ намагалася сюди приходити. Гражданські такий обикновений дом не запалили. І думали відвлечь наше увагу. А група пішла у нас по низу балки. І була група у них із 4 чоловік. Да, один із них, звісно, не повернувся. Після відступу окупанти відкрили вогонь з мінометів по мирному селу в тилу наших військ. Армійці розцінюються як паніку в лавах найманців. Вони очікували від нас наступу. Не знаю, звідки їх така інформація. Підвозять боєприпаси, їжу, мабуть. Ротації там якісь у них там. Ротація відбувалась. За півроку операції об'єднаних сил окупаційні сили зазнали відчутних втрат. За час проведення операції об'єднаних сил втрати ворога складають вбитими біля 400 і більше чоловік, а пораненими, травмованими інші втрати він поніс більше 800 чоловік. Операція об'єднаних сил, яка проводиться під єдиним керівництвом, довела свою спроможність стабілізовувати ситуацію, створювати відповідні безпечні умови для розвитку Донеччини та Луганщини. Це один із головних здобутків. У ці місяці головне навантаження на українських контрснайперів. Характер бойових дій на фронті зараз такий, що саме контрснайперська боротьба є чи не найголовнішим чинником українських перемог на сході України. Тут українські бійці протистоять дуже професійному ворогу. Дуже тяжко їх виявляти, дуже тяжко. Бо підготовка, ну, спеціалісти. Це не хлопці з рогатками, це точно не шахтери, які знайшли десь СВД в шахті і стоять навпроти нас. Ми стараємось відповідати достойно. Довгі години в зимовий період ці хлопці нестимуть варту у лісосмугах Донбасу, щоб попереджати можливі атаки ворога. Зараз дуже важкий період, так як ми знаємо, що у нас свята почались, що ворог теж не спить. Він намагається нас провокувати на відповідь, але ми його стримуємо. Стримуємо своїм вогнем, стримуємо своїм контрснайперським вогнем. Не ховаються, але ми їх знаходимо. Ворог мовчить, але це наші позитивні результати. Згідно із черговим розпорядженням командування Збройних сил, українські контрснайпери отримали нову сучасну техніку для своєї роботи заради миру на сході України. Геннадій Вівденко, Богдан Севруцький, Руслан Терентьєв. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Нові кроки в торгівлі з Євросоюзом анонсував Петро Порошенко. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Зокрема, заявив про посилення митної співпраці та адаптацію законодавства у сфері санітарних норм. Глава держави також відзначив, що Київ і Брюссель підпишуть угоду про однакові стандарти якості промислової продукції. Президент наголосив, що за 3 роки, що діє зона вільної торгівлі з ЄС, товарообіг зріс на 40%. За словами Порошенка, це стало поштовхом для завершення переговорів з іншими державами – Канадою, Туреччиною та Ізраїлем. Поки ж українці змогли відчути на собі переваги співпраці з МВФ. З нового року зросла ціна на газ, у платіжках розцінки збільшаться від 12 до 24%, залежно від регіону.
Крім цього, аби отримати черговий транш, Україна має ще завершити низку реформ і скасувати мораторій на продаж сільгоспземлі. За словами опозиціонерів, пересічні українці, котрих торкнуться вимоги фонду, виконати їх не зможуть. Сьогоднішня влада, сьогоднішній режим і України – це не одне і те ж. Сьогодні, скажімо так, влада живе окремим від своїх громадян життя. І вона не розуміє, наскільки бідні стали люди, наскільки в них не вистачає грошей навіть на їжу вже. І тому, прирівнявши вартість власного газу, підвищивши його 8 разів від того рівня, який був при мені, коли я був міністром, вони зробили насправді злочин проти власного народу, розповівши про реформи, про там боротьбу з корупцією. Насправді вони це зробили ще більш корупційно, ніж тих, кого вони звинуватили. І я вважаю, що це буде обов'язково відмінено. Ми відновимо справедливість, тому що неможливо жити людям в такій бідноті, як сьогодні, і це буде зроблено. Ціну на газ можна зменшити в 4 рази. Так стверджує нардеп Сергій Каплін. Політик прогнозує, що окрім опалення, в Україні незабаром здорожчає і електроенергія на 30-35%. Такі зміни він називає тарифним геноцидом і вже подав до парламенту законопроект про мораторій на будь-яке підвищення цін на електроенергію. Політик упевнений, українцям оплатити такі рахунки не під силу, навіть із субсидіями, а їх монетизацію Каплін називає піар-ходом влади. Почався новий рік, і влада підклала простим українцям свиню. Це так звана псевдомонетизація, коли людям вчергове збрешуть, що вони отримують гроші на руки. А насправді величезні, просто колосальні, багатомільярдні ресурси перекачають у підконтрольний окремим політичним силам ощадний Банк України. І будуть користуватися можливістю агітації через відповідні інформаційні канали. Друге, заробляти неймовірну комісію і класти її собі в кишеню. У Новий рік старою дорогою на Черкащині люди не можуть добитися, аби трасу в їхньому селі внесли хоча б у чергу на ремонт. За 3 останні роки її розбили вантажівки, і проїхати нею абсолютно нереально. Станіслав Кухарчук переконався в цьому на власному досвіді. І так біля кожної калюжі. Перед калюжею став, люди вийшли. Калюжу проїхав, потім люди заходять в автобус, якщо проїде калюжу. Ось так 2 тижні тому під час відлиги транспорт долав яму на трасі Мошни-Корсунь-Шевченківський-Орадівка. Та навіть коли калюжі замерзли, дорога не стала кращою. Найбільш розбита ділянка проходить саме через центр села Мошни. Місцеві жителі в розпачі. За 3 останні роки шляховики не зробили навіть ямкового ремонту. Місцями до півметра ями. Машини застряють, вночі газують, буксують, якщо днем ще видно, як проїхати, то вночі сюди не видно. Остаточно дорогу розбили торік під час ремонту Черкаської дамби, коли весь потік транспорту рушив через Мошни. Доведені довідчою, люди вже неодноразово зверталися до обласної служби автомобільних доріг, аби шляховики провели на трасі хоча б поточний ремонт. Щоб звернути увагу на свою проблему, селяни у грудні навіть перекривали проїзд понівеченою трасою. Тоді чиновники пообіцяли у якнайстисліші строки провести, бодай, ямкові роботи. Переговори провели. Він казав, 10-денний срок, до Нового року ми вам зробимо проїзну дорогу. Все, дорога проїзна, слава Богу, машини їдуть, не перекидаються. Привезли дві машини щебня, за 15 хвилин це все розгорнули і поїхали. Все. Тобто було зроблена показуха. Довжина зруйнованої ділянки дороги тільки по Мошнах понад 4 кілометри. Сільський голова каже, могли б і власними силами відремонтувати трасу, але не мають на це повноважень. Дорога на балансі обласної служби. Аби пришвидшити процес ремонту, щонайменше 5 сіл, які мають сполучення цією дорогою, торік виділили до обласного бюджету 1 300 000 гривень цільової субвенції. Та ці гроші обласна служба автодоріг витратила на ремонт іншої ділянки траси в напрямку Канева. Повірте мені, що, наприклад, Байбузівська громада, яка виділила останні свої 330 тисяч, не зремонтувала у садочку котел, а видали на дорогу, то для них це болісне питання було, як і для нас. То на інший напрямок ми просто б їх не дали. На їхнє бачення там для них була більша необхідність.
Зв'язатися із керівником обласної служби автомобільних доріг нам вдалося лише телефоном. Чиновник пояснив, цієї ділянки в планах на ремонт за минулий рік не було, тому її і не ремонтували. А щодо субвенції сільських бюджетів, запевняє, взагалі нічого не чув. Бюджет Черкаського району може виділяти відповідно до програми співфінансування на обласну державну адміністрацію. Обласна державна адміністрація доводить і ставить задачі до служби автомобільних доріг. Саме на цю дорогу мені задачі з обласної державної адміністрації не надходило. У службі пообіцяли внести дорогу у плани на ремонт цього року. Принаймні, проектну документацію вже готують. Та от чи надасть уряд на неї гроші, поки не знають. Тим часом мешканці Мошин із острахом чекають на відлигу. Адже разом із снігом та кригою з траси зникне і щебінь, яким її залатали шляховики. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер». Черкаська область. Дві супершвидкісні зарядні станції для електромобілів з'являться незабаром в Україні, в Житомирі та на Рівненщині. Їхню появу у Твіттері анонсував Ілон Маск, розробник американського електрокара. Чи настільки популярні екологічно чисті машини серед українців, їхні плюси і мінуси, вивчала Олена Зоріна. На трасі добре тримає дорогу, тому що в неї акумулятори всі внизу, як гончий буліт. Відомий ресторатор Андрій Худо вже кілька років користується супершвидким американським електромобілем. Я вже проїхав на ній 115 тисяч. У мене я не міняв ніякі амортизатори. Я не міняв наразі ні тормозні диски, ні тормозні колодки. Взагалі нічого не міняв. Каже, нарікань немає, є тільки два мінуси. Ціна заплатив за неї понад 100 тисяч євро і відсутність спеціальних швидкісних зарядок. Відтак, проїхати зі Львова до Києва – ризикова справа. Їздиш по Європі, там кожні 200-150 кілометрів є суперчарджери. Дуже зручно. В Україні цього немає. У святковий період на таких заправках у Бельгії, приміром, аншлаг Хазлі приїжджає сюди двічі на тиждень, бо, каже, вдома за електрику треба платити. А тут безкоштовно, до всього ще й швидко. Можеш посидіти в машині з мобільним чи піти в кафе по каву. Заряд забирає до години часу. Сьогодні їду до родичів в Нідерланди на Новий рік. Це 300 кілометрів. Я не буду зупинятись, але там, на місці, підзаряджуся ще раз, аби повернутися сюди. В Європі для електромобілів знижені податки, тому все більше людей обирають такий екологічно чистий вид транспорту. Якщо у вас електрокар у Нідерландах, ви платите 4% податків, а зі звичайної – 22%. В Україні теж прибрали плату за розмитнення. Нульова ставка діятиме ще 4 роки, тому і в нас такі машини стали купувати частіше. Моделі на будь-який смак і гаманець. Бушные, самые дешевые электромобили начинаются от 10 тысяч долларов. Нормальные машины с хорошей батарейкой начинаются от 15 тысяч долларов. Те, которые проезжают 300 километров и более на одном заряде, начинаются на сегодня от 25 тысяч долларов. И это те цены, которые уже являются приемлемыми для украинцев. 20 автівок на день. Саме стільки електрокарів наразі продають в Україні. Це ніби й небагато, але популярність таких машин щороку росте. Ось центр невеликого містечка Буча за 30 кілометрів від столиці. І навіть тут вже є кілька електричних зарядних пристроїв. Хоча тут вони скоріше місцеві цікавинки, ніж корисний девайс. Воно стоїть в такому місці, де ніхто не паркується надовго. Нет знаков, которые покажут, что здесь ты можешь заряджаться. Ну, то есть это так сделано. Европа, привет. Звичайні зарядки – це 6 годин часу. Їх можна облаштувати навіть біля дому. Варто лише з ЖЕКом домовитись. А от швидкісних, які заряджають за годину чи пів, в Україні не так вже й багато. І хоч це дешево, та не безкоштовно. Ось одна із таких. Порядка 20-30 автомобілів в день приїжджають к нам на АЗС. Бувають очереди, ми навіть фіксували, особливо літом, коли багато людей пересаджуються на електрокари. Заправочні станції, такі як ця, підлаштовуються під потреби і бажання любителів електромобілів. Все частіше встановлюють подібні прилади. І їздити на такому авто доволі дешево, каже таксист Ілля. Він всього лише 2 дні користується електромобілем, але вже замислився щодо покупки такого ж власного. На 300 кілометрів десь заправка 150 гривен. Это выгодно. Сколько, вот, к примеру, таксист зарабатывает в день? 1500, вот, представьте.
500 гривень в карман, якщо відкладати по 1000 гривень за рік, машина окупається. Та якщо заряд скінчився і поруч заправки немає, тільки буксир допоможе. Ми дзвонимо диспетчеру, він управляє машину і нас буксирують на заправку. Попри це, кілька сотень машин на електриці вже працюють в українських таксі. Експерти кажуть, воно й зрозуміло, в Україні найдешевша електроенергія. І вже за кілька років українці можуть масово пересісти на такі машини. Будущее, безусловно, є. Воно буде розвиватися з ростом зарядних станцій. Це привлече туристів з Європи, там, де цих електромобілів вже дуже багато, вони путешествують на цих електромобілях. Вже зараз українськими дорогами їздять майже 18 тисяч електромобілів. Якщо вони стануть дешевшими, то за прогнозами експертів, користувачів може побільшати ще. Олена Зоріна, Олена Абрамович, Христина Гашенко, Сергій Климник та Валентин Біліч. Подробиці телеканал Інтер. На Україну насувається активний циклон. Найближчими днями погодні умови ускладняться до першого рівня небезпеки. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Рятувальники попереджають, така погода може призвести до відключення електроенергії, порушення руху транспорту та ускладнити роботу комунальників. Таке вже відбувається в Закарпатті. Окрім рясного снігопаду, в області ще й попадали дерева. У регіоні знеструмлено 41 населений пункт. Зранку електропостачання відновили лише наполовину на автошляхах Ужеледиця. Водіям варто бути обачними, зокрема тим, які планують долати перевали. Рятувальники надавали допомогу у буксируванні водіям транспортних засобів. Випадки виникали здебільшого на місцевих шляхах або на шляхах обласного значення. Буксирували як великовагові, так і легкові автомобілі. Щодо автошляхів краю, то вони у нас є зараз мокрими або засніженими. Проїзд забезпечений на всіх автошляхах краю, зупинок в русі немає. Наразі на місцях працюють 67 одиниць техніки та 58 працівників. Фейсбук як трамплін для нелегальної міграції. Контрабандисти дедалі частіше просувають свій бізнес через соцмережі. Охочим дістатися Великої Британії зі Сходу та Африки гарантують безпечну доставку, яка ціна втілення мрії втікачам, дізнавалася Ірина Іванова. Контрабанда людей виходить на новий рівень. Нелегальні перевізники відкрито пропонують свої послуги в соцмережах. Сторінки прикрашають знімками Біг Бена і британського парламенту, розміщують відео новорічних фейерверків у Лондоні. Попри спроби Фейсбука посилити боротьбу з незаконними оборудками, у соцмережах можна легко знайти сторінки переважно арабською мовою, де пропонують легальну чи нелегальну міграцію в Британію разом з виготовленням нового паспорта. Тих, хто купується на яскраву рекламу, ловлять біля британського узбережжя в переповнених гумових човнах. За короткий період різдвяних свят майже 140 мігрантів намагалися нелегально перетнути Ла-Манш. Більшість із них – іранці. Послуга коштує від 6 до 10 тисяч фунтів. Міністр внутрішніх справ Великої Британії обіцяє зробити все можливе, щоб зупинити потік мігрантів. Я хочу застерегти тих, хто надумав здійснити цю мандрівку. Ми зробимо все, щоб вона не була успішною. Не думайте, якщо ви вийдете з безпечної Франції, то зможете просто так лишитися в Британії. Ми активно працюємо з французькою стороною, аби збільшити кількість повернень. І зробимо все не лише для того, щоб зберегти людське життя, а й щоб захистити наші кордони. Міністр наказав повернути з виконання закордонних завдань два військові кораблі, які тепер патрулюватимуть Ла-Манш. Адже потік мігрантів з Африки та Азії не припиняється. Днями на кордоні з Іспанією зупинили автомобіль із прив'язаними до даху матрацами. Те, що мало вигляд звичайного товару, виявилося сховком для двох нелегалів. Водія не встигли затримати, втік на територію Марокко. Скільки мігранти заплатили йому за невдалу оборудку – невідомо. Ірина Іванова, Сергій Дубінін. Подробиці британське бюро телеканалу Інтер. Румунія на півроку стала головною країною в Раді Євросоюзу. Держави ЄС очолюють її почергово, і коли настав час узяти першість з Бухаресту, в Брюсселі засумнівалися, що з цього вийде щось добре. Чому, розкаже Олена Абрамович. Ми не другосортна країна, і ЄС варто це усвідомити. Такі заяви лунали від керівної румунської партії незадовго до початку головування. Румунські політики звинуватили Брюссель в упередженості через заяву президента Єврокомісії Жан-Клода Юнкера. В інтерв'ю німецькому виданню той розкритикував Бухарест. Мовляв, румунський уряд технічно голосувати готовий, а от єдиного фронту для просування єдності Європи країні все-таки бракує.
Я вважаю, що уряд Бухареста не до кінця усвідомив, що означає головувати в ЄС. Розсудливі дії вимагають готовності дослухатися до інших і сильного бажання ставити свої власні проблеми на другий план. У мене є певні сумніви. Про неготовність Румунії головувати в ЄС раніше заявляв і президент країни. Він нарікав, що уряд прем'єра Віоріки Данчіле некомпетентний для цього. Мовляв, це надто почесне завдання для неї. Саме такі чвари всередині країни і не сподобалися Брюсселю, як і судова реформа, проведена урядом Румунії. У листопаді Єврокомісія прийняла надзвичайно критичну доповідь щодо нового законодавства, що може забезпечити амністію для низки корупціонерів. Проте на будь-яку критику в румунів єдина відповідь – не вказуйте, що нам робити. Ми більше не терпітимемо образи чи санкції за те, що відбувається скрізь у Європі. Румунія дійсно не єдина держава Євросоюзу, де згідно з критеріями Брюсселя відбуваються не дуже демократичні зміни судового законодавства. Подібна критика лунає і в бік Польщі, яка так само протистоїть вказівкам згори. Польський прем'єр заявив, брюссельські чиновники абсолютно не розуміють ситуацію в посткомуністичних країнах. І проблеми з верховенством права насправді не у Варшаві чи Бухаресті, а в тому ж Парижі, де багатотисячні протести придушуються далекими від демократичних методами. Олена Абрамович, Євгеній Камінський, подробиці. Європейське бюро телеканалу Інтер. Понад 300 заарештованих та десятки спалених автомобілів. У Франції підбили підсумки новорічної ночі. Попри свята, жителі міста Нант блокували автомагістралі. У такий спосіб висловлювали невдоволення політикою президента Еммануеля Макрона. Найбільше людей по всій країні обурюють зміни в оподаткуванні та підвищення цін. Наш президент – уособлення всього, що зараз із нами відбувається. Він успадкував десятиріччя поганого керування країною. Останні 3 чи 4 президенти, можливо, зробили декілька помилок в керуванні країною, і теперішній президент не зміг вирішити цих проблем. Усе, що ми робимо, це тільки сплачуємо. Ми більше не можемо сплачувати такі великі податки. Закінчити шатдаун уже завтра. США можуть запустити роботу урядом. У Конгресі збираються ухвалити бюджет країни. Чи вдасться домовитися, розкаже Олексій Пшемиський. 800 тисяч бюджетників без зарплат, зачинені держустанови, музеї та парки, де нікому прибирати сміття. Сполучені Штати зустрічають Новий рік без державного бюджету та уряду із президентами-конгресменами, які вже другий тиждень не можуть порозумітися. Вже завтра до роботи заступає новий склад Конгресу. На відміну від попереднього, більшість тепер тут матимуть опозиційні Трампу демократи. Напередодні майбутній спікер Палати представників від демократів Ненсі Пелосі заявила, угода є, але президенту Трампу вона сподобається навряд чи. 1 мільярд 300 мільйонів на огородження кордону та ще 300 мільйонів на камери спостереження. І ані цента більше. Така пропозиція президенту від демократів. У партії наголошують, уже завтра готові проголосувати бюджет і врешті відкрити держустанови, які 12-й день без грошей. Утім, напередодні республіканці заявили, на таких умовах дійти згоди вийде навряд чи, адже це в рази менше, ніж 5 мільярдів на стіну, які хоче Дональд Трамп. Боюся, вони більше хочуть поразки Трампа, аніж добра для країни. Нам врешті треба домовитися, але всі постійно змінюють свою думку. І більшість американців уже просто втомилися. Тому хочу звернутися до моїх друзів-демократів. Без грошей на стіну жодних угод не буде. Сам глава Білого Дому лише написав у Твіттері, до переговорів готовий. Через шатдаун президент США скасував заплановану подорож на курорт Мар-а-Лаго у Флориді і поскаржився, що лишився у Вашингтоні, дорікнувши американцям. Поки я тут у Білому домі працюю, ви ходите по вечірках, але я не звинувачую вас. Відривайтесь на повну, цей рік буде чудовим. З Новим роком. Я борюся за вас, ми обов'язково переможемо. Усе буде гаразд. Тим часом на кордоні з Мексикою в новорічну ніч відбулися нові сутички. Кілька сотень людей намагалися прорватися у США. Прикордонники застосували сльозогінний газ. За підрахунками Держдепартаменту, цього року США доведеться прийняти понад 300 тисяч біженців із Південної Америки. При цьому у 2018-му Сполучені Штати прихистили лише 22 тисячі мігрантів. Такі дані грають на руку Трампу, міграційна політика для якого була основою передвиборної кампанії. Але й демократи
Отримавши більшість, навряд чи підуть на поступки. Чи вдасться домовитися, побачимо вже завтра. Із Вашингтона Олексій Пшемиський, Сергій Єрьоменко. Подробиці Американське бюро телеканалу «Інтер». У Львові в реанімації помер один із постраждалих під час вибуху на ярмарку. Це 50-річний громадянин Вірменії. Він отримав 50% опіків тіла. За його життя медики боролися 10 днів. Тим часом у тяжкому, але стабільному стані залишаються ще троє потерпілих. Причиною смерті, ми вважаємо, є наслідок глибоких обширних опіків, який є, ну, типово в цей період часу розвивається після опіку, це є токсимія. Поки українці бігали в пошуках ялинок, у Львівській міськраді вирішили по-багатому озеленити місто. Закупили саджанці майже по 5 тисяч гривень за штуку. Що це за золоті дерева і де їх посадять, дізнавалися наші кореспонденти. Оце платан іспанський, ось тут посаджений. І третє дерево знаходиться по центральній алеї. Разом з іспанським платаном у цьому парку висадили клени та ялинку. Дерева понад 2 метри завишки, тож мають легко прижитися, запевняють комунальники. Так, воно має більшу ймовірність того, що воно переживеться через зиму, бо воно вже в стані анабіозу, в комах, з мішковиною, з тою землею, в якій вона була вирощена. Тобто їх привозять, ми їх просто вже висаджуємо в землю. За одне дерево платана з міського бюджету довелося заплатити 3600 гривень. Також міські чиновники закупили магнолії по 5 тисяч за штуку. Трохи дешевше львівським платникам податків коштувала туя – 3 тисячі гривень. Усього у списку 32 різновиди порід дерев, за які віддали майже 800 тисяч гривень. Справа в тому, що відповідно до технічного завдання ми ставили вимогу до саджанців, що дерево має бути не менше 3 метрів висотою, товщина стовбуру не менше 4 см, сформованою кореневою системою. От, відповідно, ми закупили якісний посадковий матеріал. Шукаємо такі самі саджанці в інтернеті, порівнюємо ціни. Наприклад, платан іспанський можна купити за 2800 гривень. Це на 800 гривень менше, ніж заплатили чиновники. Магнолія майже удвічі дешевша. Скажіть, будь ласка, скільки коштуватиме у вас магнолія? Приблизно 2,5-3 метри. В залежності від сорту, але така магнолія буде від 2,5 тисяч. У списку є й клени. По 3600 за дерево, сосни й акації – по 2400. Чому саме ціну? Щоб різнобарвити, скажімо так, у нас тут в основному там ясені, трохи ялинок, акація, береза, а то більш таке, скажімо, декоративне дерево. Львівські активісти впевнені, можна було б обрати дешевші дерева. Є загальний бюджет, і ми повинні розуміти, що якісь пріоритетні галузі є менш пріоритетні. Коли ми можемо купити 10 дерев чи 100 дерев менш, набагато дешевших, але в цей час забезпечити дітей належним харчуванням в школах, я вважаю, що це має бути пріоритетом. Озеленювати місто чиновники планують і навесні. Втім, скільки витратять грошей і що купуватимуть, ще невідомо. Христина Гашенко, Ірина Баглай, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер», Львів. Після якого візиту довелося закрити індуїстський храм на ритуал очищення, де в Європі п'ють найбільше алкоголю та у якій церковій виставі взяв участь сам Папа Римський. Про це та інше далі в нашому огляді. 15 людей загинули внаслідок сувів ґрунту в Індонезії. 20 людей зникли безвісти. Після тривалої зливи тонни землі поховали 30 будинків на Західній Яві. Рятувальні операції проводяться з частими перебоями. У розрідженому ґрунті шукати людей важко. 2018-й став для Індонезії найсмертоноснішим за останні десятиліття. Через цунамі та землетруси тут загинули понад 3 тисячі людей. Німецьке місто Вісмар на Балтійському узбережжі затопило. Через шторм рівень води в морі піднявся на 1,5 метра вище за норму. І тепер на центральних вулицях по коліна води. Жителям наказали перевезти свої автомобілі в сухі частини міста, а також видали мішки з піском, щоб закласти підвальні приміщення. У морі зупинили більшість паромних рейсів. Зламали систему. В Індії вперше за кілька століть дві жінки зайшли до забороненого храму. Індуїстська святиня Сабарімала у штаті Керала була закрита для жінок віком від 10 до 50 років. Попри заборону, 42-річна Бінду Аміні та 44-річна Канака Дурга відвідали храм перед світанком. Служителі оголосили, що вони осквернили святиню і на годину закрили Сабарімалу для проведення ритуалів очищення. Хоч у вересні Верховний суд дозволив жінкам заходити до храму, досі дорогу їм блокували консервативні протестувальники. Після інциденту релігійне населення вийшло на демонстрацію, а жінок-бунтарок охороняє поліція.
Найбільше у ЄС п'ють у балтійських країнах. Такі підрахунки Євростату. В Естонії одна сім'я витрачає понад 5% свого доходу на алкоголь. У Латвії майже стільки ж, а в Литві 4%. Це значно більше за середньоєвропейський показник, який становить 1,5%. Високі цифри зафіксували також у Польщі, Чехії, Угорщині й Фінляндії. А в Україні цифри навіть менші за європейські. Середньостатична сім'я тут витрачає на алкоголь трохи більше 1% заробітку. Папа Римський долучився до циркової вистави. Під час його першої цього року аудієнції у залі Павла VI виступали артисти. Один із чоловіків, який крутив м'яча, поставив його на палець понтифіку. І той виконав невеликий трюк. Папа Франциск подякував циркачам за те, що вони несуть людям красу через мистецтво, і привітав із Новим роком. У мережі жартують, що у 2019-му папа Римський планує приєднатися до цирку. Космічний зонд НАСА долетів до кінця світу. Так називають астероїд Ультіма Туле – найвіддаленіший об'єкт у сонячній системі, який будь-коли досліджували люди. Апарат «Нові горизонти» зняв гігабайти фото і надішле їх на Землю. Через велику відстань дані дійдуть лише у 2020 році. Зонд вилетів із Землі у 2006-му і відтоді подолав 6,5 мільярдів кілометрів. Це 44 відстані від Землі до Сонця. Більше новин, як завжди, на нашому сайті «Подробності.ua», а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.